Щоранку ми прокидаємося разом з вами та щоразу намагаємося вас здивувати. Ми б могли бути, ну, дуже серйозними. Або занадто веселими. Могли б бути і суто спортивними. Або, ну, дуже пафосними. Але ми вирішили усе це об'єднати. Прокидайся щоранку разом з нами з 8 до 9. Ранок на Поділлі. Оновлено.